Я стресую, але хіба психолог допоможе? У мене ВІЛ. Я так переживаю, що не зможу отримати ліки зараз. Як нам бути з моїм хлопцем за кордоном? Зараз кожен погано спить, я не один такий. Сьогодні кожен із нас відчуває тривогу, страх і невизначеність. Часом навіть найсильніші потребують підтримки і поради. Де б ти зараз не перебував, професійні психологи онлайн-платформи Help24 допоможуть тобі. Вони поважають тебе і твій спосіб життя і знають, що порадити. Швидше заходь на сайт help24.org.ua. Отримай конфіденційну, безкоштовну психологічну допомогу вже сьогодні.